Ще в далекому середньовіччі в Синьоводськім палала бою. Там, де Буг і Дніпро в межиріччі, і відстояла волю свою. Відсіч грізним грабіжникам лютим дав той бій, і притихла орда. Всій Європі повік не забути, як її оминула біда. Наші пращури, скіфи, трипільці, що жили тут на щедрій землі, були воїни, вправні умільці на твоїм Україну. Тож такими козацтво постало у великих і славних боях. Плата кров'ю святою немало, нею землю полито в полях. У лісах, у квітучих дібровах, за нащадків, а це б то за нас. Україна моя чорноброва, поетичного серця Парнас. Все тобі, кожна думка і слово, щоб у веснах ти вічно цвіла, у вишневих квітучих обновах, в кожній місті, в садочках, села. Оця маленька дівчинка в дитяку небагато знала. Вона чудово знала історію, вчила вдома. Вона літературу знає, і античну, і вона про космос писала. Така талановита дитина була. Я передаю слово Ярині Яковичу.